Історія ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Волонянин Олександр Ковалишин розповів про те, як у 1986 році допомагав ліквідовувати наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чоловік згадує, як під час аварійних робіт лопатою розкидав радіоактивний графіт. З тих пір втратив здоров'я, фізична робота для нього стала не під силу. Сьогодні 35-та річниця з часу катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. В цей день дякую тим, хто пожертвував здоров'ям та поклав життя під час ліквідації наслідків катастрофи. Камінь-Каширщина, Любешівщина та Маневичина – три регіони Волинського Полісся, що найбільше зазнали радіоактивного впливу в результаті аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Трапилось це ще у 1986 році. І ось минає уже 35-та річниця з дня, коли на Чорнобильській атомній станції стався вибух реактора. На Волині нині проживає понад 120 тисяч людей, котрі постраждали в результаті аварії. Серед них і ті, хто побував у самому пеклі катастрофи. Ліквідаторів Чорнобильської аварії на Волині є більше 2000. Серед них і пані Лідія. Жінка пригадує, їй було усього 19 років, коли її відправили працювати кухаркою у Чорнобильську зону. Дітям готувати. Коли ми приїжджаємо в Київ, там такий стоїть автобус великий, такий, ну той, і написано червоними буквами «Чорнобиль». От у нас посадили, тоді ми зрозуміли, куди ми їдемо. Я була кухаром. Нам хлопці привозили з реактора. Було, що вночі і в часі, 2-3 часа ночі, 100 чоловік, ми мусили їх накормити. Ти устав, не устав, то ми... Була я місяць. В липні, це в 86-му в липні мене забрали. А в липні 27-го, а 29-го серпня я була. А ось Володимир Мась потрапив у Чорнобиль, коли йому було 31. Пригадує, пробув там понад 3 місяці. Страшно всім було. І ходили на реактор, до реактора ходив я 50 метрів, то взорвано. Всередині був, куром ходили. А що? Лучше не поминати. А ось Олександр Ковалишин у 1987 році побував у справжньому пеклі аварії. Йому тоді було усього 27 років. Займався роботою по прибиранню мусору криші третього енергоблоку. А після того, як вже була набрана максимальна доза, займався дезактивацією приміщень в місті Прип'ять. Радянський Союз, такий настрій був. Що патріотичний, потрібно. Не було ніякого бажання там десь ухилитись чи ще щось. В інституті я займався досить активно спортом і надіявся, що все буде добре. Тож буквально через 4 роки я повністю до фізичної праці став непридатний. Криша третього енергоблоку. Я ще особисто викидав лопатою радіоактивний графіт. Після цього Олександр Ковалишин, попри хорошу фізичну підготовку і молодий вік, отримав вади серця, хронічний бронхіт і проблеми з опорно-руховим апаратом. Та ось отримати допомогу у лікуванні нині майже нереально. Взагалі за нас забули, ви розумієте, саме прикро, що коли потрібно було займатися роботами, з почистями. От я, ну, з почистями нас відправляли туди. Я проживав в військовій частині Прикарпатського військового округу. Побут був організований, мабуть, як в теперішніх, ну, на теперішній стандарт на армії НАТО. Як офіцери ми жили в модульних будиночках, в кімнаті по два. Харчування було взагалі відмінне. Організовані побутові умови було дуже на високому рівні. Але це тільки на період виконання обов'язків. І ті, хто тоді ризикували власним життям у зоні підвищеної радіації, нині майже не мають жодних пільг від держави. Якщо попадаєш в лікарню, навіть взято ті аналізи платимо. І якомусь лікарові, ну все, коротше, все платимо, вся медицина платна. От я маю першу категорію, я... Робили мені операцію. Зараз в мене з коронавірусом один лежить і просить допомоги. Ветерани Чорнобильської аварії обурені, адже держава жодним чином не впливає на те, аби виконувалися ті пільги, що були гарантовані законом. Та нині це питання намагаються врегулювати на рівні Верховної Ради. Йдеться про розробку нових законопроєктів.
Я хочу поінформувати про те, що на минулому тижні відбулося у Верховній Раді два важливих комітети. Соціальний комітет і комітет з екологічної політики, де ми знову і знову ставили питання перед владою, перед прем'єром, президентом про те, щоб виконували законодавство, виконувалися рішення Конституційного суду. Сьогодні вже відбувається засідання комітету, де розглядає законопроект 45-55, який дасть збільшення пенсій. Це перше. Друге, що ми будемо вимагати, все ж таки, щоб була здійснена компенсація медичних гарантій і соціальні виплати. Сьогодні вшанувати пам'ять тих, хто 35 років тому врятував світ від поширення радіації, зібралось чимало людей у Камені-Каширському, Любешові та Маневичах. Катерина Возняк, Вячеслав Марушко. Для новин на часі.